Всім привіт! На цей раз ми вже мандруємо по Україні. І рано вранці ми виїхали з Києва. На дорозі не машин, дуже легко вибралися і їдемо. В такій цікавій компанії. За рулем у нас пілот першого класу Андрій Бруцький. А ззаді з нами, ви його впізнали, Микола Павлович Косолап. Хто не знає, це вчений, викладач, експерт ФАО. Це наша наукова підтримка всіх наших проєктів. Добрий ранок, Україна! Ми всі з України їдемо, а всі до аграріїв, до вас ближче. І рішаємо сьогодні те, що турбує всіх і вся. Як провести вдало цей рік? Що вдавав нам минулий, що він залишив на сьогодні? І одна із проблем, дивлячись у вікно цієї машини, у нас поля або всі зібрані, але не оброблені, або навіть не зібрані. Проблем багато і рішили не сидіти, займатися теорією. Країна воює. І нам в будь-якому випадку треба мати достатньо їжі для людей, для збоїнів, для світу, продавати, заробляти. І ось одне із таких цікавеньких питань. Виростили кукурузу, да. А тепер зібрати, зберігати, продати. Три слова. А коли зібрати, де зберігати? За все треба платити гроші. А чи є, настільки є гарним складом поле? Кукуруза чудово може перезимувати, то може її не трогати, зібрати весною, зібрати зимою. А які проблеми можуть при цьому виникнути? І в першу чергу всім тим, хто практикує традиційну систему землеробства, тут же куча заперечень. А коли ми вигоримо, коли ми підготуємо ґрунт? В сучасних системах землеробства це не є проблемою. Ноутіл і вирішення всіх проблем можемо зміщувати, збирати, переробляти в інший час, в інший період року. Це треба оцінити економічно, це треба оцінити логістично, це треба оцінити з точки зору агротехнологій. Як бачите, ми вже на кордоні з Полтавською областю. Так, куди ж ми все ж таки їдемо? Відкривайте карти. Ми їдемо в Полтавську область. Так? Семенський, старий Семенський, зараз Кременчуцький район. Так. До гарної людини, науковця, фермера, чудового агронома. Три в одному? Три в одному, ноутілера. Ну це чотири в одному. Одного з самих відомих на Україні Володимира Яковлевича Мокляка. І це хочемо цікаво подивитись, що ця людина планує на весну, які плани, які в нього є здобутки. І сподіваємось, що його думки, його ідеї будуть цікаві нашим слухачам. Мені вже цікаво. Вперед! Поїхали. Дорога далі. Зупинка на каву. Ну що, їдемо далі. Дорогу. Звичайно, ми приїжджаємо сюди, на цю базу, коли тут все зелене. Звичайно, це влітку. А зараз ми до вас приїхали. Вітаю вас. Я теж вітаю. Ради бачити. І навіть можемо показати, що почали сходити нарциси. Та ви що? Бачиш, що весна прийшла. Сьогодні ми з Миколою Павловичем. Ми готували, скажу по секрету, прямий ефір на цю тему, що робити з кукурудзою. А це прямий ефір. Ні, це не прямий. Але потім ми зрозуміли, що нам, коли він з вами поспілкувався,
зрозуміли, що треба їхати до вас. Так, ви, мамо, і чаю не поп'єте? Зразу на поле. Тоді поїхали на поле, давай. Вперед, поїхали. Куди ми зараз їдемо? Ще зразу ось тут поле, перше поле, де теж з 11 року наутіл, і контрольна ділянка, ну, зібрана кукурудзка, мать пару неділок назад. Суні ми вбрали взагалі до дощів, а кукурудза я й не планував її вбирати до весни. Це просто я зимою так попробував, почув, що там є чорненькі, думаю, дай попробую, а вони дійсно перші попалися, чорненькі. Я взагалі кукурудзу не збирався збирати до весни, тому що підрахував, щоб її зібрати, пересушити, десь це коштувало б 14, можливо, 20 мільйонів. Оце все діло стоїть. Я підсчитав, хай будуть 1,5-2 тонни втрат, все одно це буде десь 700 тисяч. Ну, якщо 2, то десь 1,5 мільйона. Якщо я не той. Все одно це не так, не суїзмірімі різниця, через що курс такий взяв на весну. А тоді попробував, чую, багатьох не проходить, ну, є пошкоджені зерна, чорні, темні. Попробували молотити 14 січня. Да, дійсно є. Сам об'їхав, подивився, є койде черне. Ну, ГОСТ дозволяє до 1%, в нас там 1,5-2, койде було і за 2,5, мінус 300 гривень, проблема з прийомкою. Ну, тим не менше, молотили, приймали, здавали. Результат получався такий. Попервах кукурудза взагалі була 5600, 5500, 5700, потихеньку піднімалася, ми молотили. І таким чином оце поле, що ми бачимо, завершили по 6650 гривень оце поле. Ну, це поле війшло і в базу, тут чорних не було. І тоді, як ми почали молотити, поле є чорненьке і нема. Плюс 300 гривень, мінус 300 гривень. І ми таким чином зібрали десь із 770 гектарів, десь 400 гектарів ми зібрали на сьогодні. Зараз не залишилося. На весну я все одно оставлю гектарів. 200, може тепер і 300, так уже ж березень місяць, це ж була справа в січні місяці, лютий пройшов. Ми зараз поїдемо на кукурузу, подивимося, кукуруза нормально стоїть. А коли тут збирали? Ну, тут зібрали ми 2 неділі назад, якщо це там треба вважати, 2 неділі назад. Я щось не бачу у вас колій ніяких. Ну, мороз же був, мороз, сніг. Була заморожена, так? Да, заморожена, сніг. Зима була, кажуть? Ні, ну так. Ну так, да. Сніг, мороз ми змолотили, і тут взагалі хороші результати. У чистоті вийшло за 5 тисяч гривень чистоті. Вийшла сушка, мінус той. Яка вологість була? Вологість була десь 19 з лищем, 21 з гачком. Отак, десь 19-21 з гачком. Ну, ми ще одне після цього поле зібрали. Зараз погоди нема. Бачите, туди в поле навіть зайти проблема. Ми зупинилися. Так ще місяць, і ми в базі взагалі зберемо в склад, і взагалі сушки не треба. Зараз в мене десь сушки на 2 мільйони гривень. Ну, я ще там поле, є ще одне. У вас є своя сушка? Ні, в мене своєї сушки нема. До цього часу вона просто не нужна була. Ми ще заїдемо, я покажу, там елеватор є, ну без сушки. Сушку просто поставить, я хочу таку добрячу поставити сушку. Тобто ви зразу здаєте? Так, да, ми зразу здаємо. Тому краще, щоб була менша? А в прошлому році було класно. Ми здали 7 тисяч тонн прошлого рік кукурудзи, ну це з 21-го року. І вона в нас була на астарті. Прийшло время, я тільки раз і продав по 8100. Зразу переписав, гроші перечислили, і тут почалась війна після того. І вона нас здорово виручила, я від собі. 7 тисяч тонн, ціна пікова, бо після того почала падати, і взагалі тоді завал було. Нас здорово кукуруза виручила. Вона взагалі кожен рік хорошо виручає. Ми їхали, багато стоїть кукурузи, да? От синдром агронома весною, нетерплячка. Є така, да? Ні, ну це 100% є. Є така. А тепер питаннячка. Чи варто спішити з весняним збиранням кукурудзи? Ось ми на полі, де, дивіться, стоїмо, навіть ми колії щас... від трактора не бачимо, так?
від колії, від комбайна. Ось заїзд на поле, не видно колії. Я взагалі, так, да, я чую. Зараз треба, весняна нетерплячка Агранова приведе до того, що заїдуть, роблячи. Я зрозумів питання. Ще осінню багато агрономів я зустрічався, багато мене в паніці були. Кукуруза стоїть, не змолотили, не виорано, це вперше за багато років. Я про це дивився, мені аж було навіть аж трохи, чесно кажучи, аж смішно, бо тому що в нас ноутіл, немає ніяких проблем. Коли я її зберу, чи я її осінню зберу, чи взимку, чи по весні, тут втрати були друге діло. Ми тут посіємо, тут соня, ні, соя тут посіяв. Яка різниця коли ми? Я планував так, взагалі збирати в квітні. Один раз у нас було 20 гектарів, залишилось на весну, ми збирали в квітні, в базі. Ніяких втрат не було. Ну, були кое-які, звісно, втрати. І ми після його зразу сіяли. Та і зараз і другі там ноутільщики. А в них же оранка проблема. Якби оце в мене 700 гектарів кукурудзи було, її ще треба виорати або задіскувати, або щось, і на весну це все, звісно, воно тривогу дає. Друге питання. Зазвичай не всяку кукурудзу можна залишити на зиму. От по досвіду, яка вологість зерна прийнятна для входу кукурудзи в зиму? Да, оце мене тривожило. Яку кукурудзу можна залишати, а яку все-таки треба форсовано збирати восени? Ну, це мене теж тривожило, тому що один раз тоді, як була кукурудза, так тоді вона була майже суха, а це йшла вона дуже з великої вологості. Була дуже... 24-25 вологість. І так, я боявся, як і всі, як вона перезимує. А потім сметраж, коли вологість. А це вологість така, від літа, осінь, і перейшла в зиму з більше 20% вологості. Одне діло там, припустимо, десь було під 20, а друге діло 24, а в людей є і 30, 28, кажуть, є. Звісно, я не знаю, як там. Досвіду нема, тому що в мене другий раз, оцей, то там 20 гектарів було там, то було мелоч. А зараз ми всю 700 оставляли. 770 гектарів, і перші жнива були 14 січня. Ну, показали, ми ще побачимо ось на полі, подивимося, як вона стоїть, уже ж березень місяць, що вже. Один місяць залишилось до перестоять. Я думаю, вже доб'ємо. А яке фау у вас? Фау у нас примерно 300-330, койде є там під 360. Ну, ось власний досвід, досвід господарства, який я аналізував, свідчить, що якщо ми доводиться залишати кукурудзу в зиму, якщо вона має вологість зерна на цей період 24 і нижче, вона нормально перезимує, зимові порози не розтріскають зерно, воно буде підсихати, а не. Але якщо ми забираємося за 25 і вище, а тим більше 28-30 залишаємо, отут морозобійність зерна різко-різко зростає. Така кукурудза не витримує зимових морозів, якщо вони є. Оце ось нюанс, який в підборі того чи іншого. Тобто оцінки поля до здатності його залишити на зиму. Ну, як трапляється. Причини, чому залишати на... Це кожного свої. Це може просто нехватка техніки, це може просто, як в минулому році, погода плюс військові дії, все може бути. Сьогодні в нас кукурудзи на полі, ось ми їхали, ну, штат Айова, жовтень місяць. Да. Зліва, справа суцільні поля незібраної кукурудзи. Тепер по вашому досвіду. Є така пересторога, що якщо територія, де розміщення ці залишкові або залишені в зиму посіви кукурудзи, в оточенні природних таких лісів, гайків, де в нас є кабани, особливо такі. Є у нас повно. І вони дуже полюбляють оцю зимову кукурудзу. Колись ми так... Да. Навіть шуткував, зайшовши в таку кукурузу і побачивши кількість проходів кабанів, рішили, ну так, ідуть друг за другом, а один ззаді хрю-хрю, всі підскочили так, що
Тобто спостерігали? Є таке, так, да, є таке. Ну, щоб таке було критичне, ну, поваляна є, кубла їхні, поваляна, є таке. Терпимо, так? Ну, таке, терпімо, да, одне там поле, ну, тут хвата кабанів. Не можу не запитати, знаєте, бути в Римі, не бачити папи римського, кажуть, бути у моряка і не бачити його експерименту довгострокового, не закинули? Ну, оце ми якраз знаходимося на одному з полів. Оце що на одному бачимо? З полів. Ну, воно зараз вже все зібрано. Ми ж зібрали її 2 неділі назад. Не встигли тут ні виорати, ні дискувати. Так що тут новотіл з 2011 року. Посередині контроль Оранка. Десь 44 метри. Результати, я скажу, там в офісі. Ну, в принципі, що зліва, що справа, що по центру, врожай однаковий. Тому що дощі були, нема переваги ні в Ноутіла, ні в Оранць. Оце на цьому полі чітко. У мене там, у нас комбайн обладнаний. А якщо не шукати перевагу, а спитати, а чи стоїть орати в такому випадку? Та ні, ну, це проблема вже ж. Переваги, да. Оце є. Да. А багато ж є, от Оранка там читаєш, все одно Оранка, все одно муляє, так що. Ну, для мене це вже вирішене питання. Скільки років вашому експерименту? Це тепер 12 років. Це вже 12-й рік? 12 років. Традиційна технологія і новотіл? Да, тут і три таких поля. Які ваші висновки? А я ні, шоку, а давайте ми висновки зробимо по цифрах в офісі. В офісі. Якщо не хорошо, холодно. Капає холодно. Да. Капає з носа, да. Це сюди ви кукурудзу возите? Так, да, сюди кукурудзу, пшеницю буває. Оце з чого починалося? Да, оце починав. Оце, ну, перший раз то оце, з хати починав. Оцей офіс? Ну, тож офіс той, так, да, да, да. Це з правої сторони другий офіс був. Оце ось другий офіс. Ну, а там, були. Де ми були, то третій офіс. То вже зараз ми там працюємо. Це так, це не по Ноутілові, але це тут теж життя йде. Техніка. А то ж ліжбі, сівалка. Одну ми продали, а одна осталася. Це вже ж. Працює? Та вона жива живісінька, бери сій хоч і той. Вона жива живісінька, ми ж перейшли на другу. О. Тут банки повинні бути, тут ще буде приміщення, коли ж і сушку ми ж балакали з цього елеваторчика, що я розпочав його. Там прошлі от ми багато б що зробили. Війна, я пристановив це все діло. Тут банки вже дві на той рік, я вже збирався ставити. Стоп, війна, я зупинив. Оце теж треба розбирати буде. Це органіка моя, бачиш? Компост? Ну так, компост.